утро! Доброе утро, Полтава! Привет всем! Сегодня у нас в гостях Игорь Середа, радник, как правильно, радник... Голови Полтавской областной рады. Во, головы Полтавской областной рады. Спасибо, Игорь, что дал возможность мне встретиться однажды за чашкой кофе с Александром Беленьким. Завжди раді колегам-журналістам помогти. Теперь пожелай что-то хорошее сегодняшним утром. Полтавцям. Полтавцям, да, да, можна всій Україні. О, ще лучше. Я бажаю українцям сьогоднішнього чудового ранку вірити, просто вірити в те, що цей прекрасний ранок стане продовженням прекрасного дня, стане початком прекрасного дня. І врешті-решт, люди, нам потрібно вірити в те, що все в наших руках. Грубо кажучи, кожен із нас робить своє життя. Давайте робити його разом з вами, разом усі. Я думаю, будемо рухатися до того, щоб наша держава, наша область, ну і наше життя було... І наш город. І наше місто було якнайкраще. Я з тобою абсолютно згоден. Давай, Света, свої Ігор, вопроси. Ти у нас вважаєшся по області дуже-дуже сильним журналістом. Розкажи, пожалуйста, немножечко історію. Як ти вообще попав в журналістику? Почему выбрал? Да, почему выбрал именно эту стезю? Це була весела така, дуже весела історія. Ну, як є у кожного період в житті, 10-11 клас, так, то до 10-11 класу кожна людина... О, этот момент, когда надо думать. А особливо хлопець, він от до 10-11 класу хоче бути ким завгодно. Я хотів бути міліціонером. Ну, у кожного, да, оці там пістолети, там красива форма, так. Наручники. Ну, це більше до дівчат, мабуть, так, от це нормально. От, якось так. Якісь такі загальносоціальні професії цікавили, але потім, вже коли 10-11 клас, коли вже прийшло якесь розуміння того, що навіщо тобі ця робота, це якийсь ризик для життя, там і тому подібне, ну, трошки вже проясняються ці моменти. То я прийшов десь в 11 клас з тим, що я не знаю, ким я хочу. Грубо кажучи, я все своє життя я любив і люблю працювати з деревом. Я тобі серйозно. Ти вирізаєш щось? Ні, я за допомогою брусочку деревини і за допомогою звичайного ножа я можу робити, ну, реально якісь речі там і тому подібне. Ну, ти вирізаєш, либо ж, я не знаю, там ключик робиш. Зокрема, і це. От. Грубо кажучи, в 11 класі я лагодив меблі у себе вдома. Тобто в мене отак от це було десь там якийсь шуруп закрутити, десь там щось там підладити. Це було моє, я відчував, що в мене до цього руки лежать. Хотів іти як не на столяра, так на майстра краснодірівщика. Це тоді там цікава професія була. Але тоді якась була така тяга, 99-2000 рік, коли все-таки вважалося престижним отримувати вищу освіту, якось так, що іти тоді по життю з дипломом, якось воно простіше. Це, знаєте, от батьки, коли вони не навіюють, батьки ніколи не хочуть багатого. Вони просто завжди хочуть для своєї дитини найкраще, і вони кажуть, що цим ти стати завжди встигнеш, ти отримуєш вищу освіту. Ага, розпуття, ким же ж вищу освіту отримувати? Якось так вийшло, що в школі я, ну так, активно займався культурно-масовою діяльністю. Уже кажучи про те, що в 9 класі я вів новорічні ранки і вечори для... Ага, тебе ще з дитинства несло. Давай все організовувати. Мене несло так, що ти собі не уявляєш. Вести для старшокласників новорічні ранки, новорічні вечори. Знову таки, в 10-11 класі я активно зайнявся музикою. Я самоучкою володів гру на барабані, установці на досить таки непоганому рівні. Виступали ми з нашим колективом Козельщинського будинку дитячо-юнацької творчості. Їздили по Полтавській області, в Решетилівці давали концерти, звідки родом тепер мій шеф. От, в такому ракурсі. Да, між іншим, Юра Солодрай, привіт. Ого. Сергій Карташов, теж привіт. Сережа, якщо ти мене бачиш. Це лідер і наш Ігорьок Бахвалов, привіт. Це все з групи своєї, так, що ви грали? Це з нашого гурту, так. І якось так воно розійшлося. Я взагалі-то думав вступати в інститут Карпенка Кар. Писав, бачив своє майбутнє з драматургією.
І якось так вийшло, що в розмові з батьком, якось так вийшло, він каже, що ну ким ти станеш? Драматургом? Це треба пробиватися дуже серйозно, це треба мати якісь зв'язки. Актором? На той період якось українського кіно не було. Театр був, але він був не широкого вжитку театр. Ну, і... ті проблеми до сих пор существують. Так, да. Ні, ну все одно рівень трошки, зараз рівень вже трошки інший. Це вже краще на сьогоднішній день рівень. Ну і вирішено було вступати кудись по журналістиці. На той момент знову таке було важко. Поїхали ми, пам'ятаю, в університет Каразіна в Харків. І така ситуація, зайшли в приймальну комісію, і батько каже, якщо він складає всі іспити на відміну, яка гарантія того, що він вступає? Ну, зрозуміло, ми сказали, ніякої гарантії. Буде конкурс, все положено. Ну, ми розвернулися і зразу ж наступним потягом поїхали в Київ. Приїхали в інститут журналістики університету Шевченка. Батько привіз, поселив мене в гуртожиток, сказав, готуйся до вступних іспитів і поїхав. Я трошки перебдів, що називається. Я зайнявся навчанням так, я штудіював історію, штудіював це без перерви. Я не виходив із, жив на одній мівіні, не виходив із кімнати. В результаті твір то я на 4 написав. Але я пішов на іспит з історії України, тоді було два іспити. Твір і історія України. Ні. Да-да, твір і історія, і всесвітня історія. Історія України і... Я не психологію, коли поступала, в ботаніку здавала, це кошмар. От. І от такі моменти. Я прийшов на другий іспит, у мене вже була висока температура. Я не міряв, ну... Это ти перезанімався, либо же все-таки заболів? Я не знаю. Перевчився, захворів, перенервував. Ну, одним словом, все воно, мабуть, в кучу пішло. Існощення якогось в організмі. Так, що я просто завалив. Організм в шокі. Ого, скільки знань в мене запіхують. Навірно, я буду возмущатися температурою. Після того історія от Чингісхана і так далі, мені снилися, от вони мені і зараз періодично сняться. Це... От откуда ви фільми «Мумія» там відбувається. Це ж я режисер, це ж я, воно все в комплексі, розумієш, цей погляд. На. І, значить, такий момент, що не склав я, завалив іспити. Батько все одно побачив якусь перспективу, він скаже, пройдеш підготовчі курси. Після підготовчих курсів я писав твір, там вже було тоді, пішла реформування галузі освіти, і ми вже писали три іспити, складали три іспити. Творчий конкурс, твір, українська мова, література, історія України. Я твір писав, ми мислію по древу, там же ж розплився, і бачу, що в мене залишається півгодини для того, щоб з чорновика переписати твір на чистове. Звичайно, я його не встиг переписати. Звичайно, я здав тільки чорновик і поїхав додому готуватися до армії. Ну ти поступив. Мені призвонили додому, сказали, що особисто директор інституту журналістики читав твій чорновик. Це ж віління неба. Поставив тобі 4, приїжджай, складай іспити далі. Я приїхав, склав 2 іспити успішно і вступив в інститут журналістики університету Шевченка. І відучився, отримав диплом спеціаліста. Тяжело було вчитися? От нехай мене простять мої викладачі інституту журналістики, нехай це буде от, на моїй особистій совісті. Як і в школі, взагалі от мій підхід зараз, як і в школі, так і в вищих навчальних закладах, це моя, це особисто моя суб'єктивна точка зору, дуже багато зайвого. Ну, при великій навантаженості теоретичній, майже відсутнє практичне втілення твоїх знань. Практики є, але ці практики, ти повинен, по-перше, що вибивати собі сам, ходити шукати організацію, в якій ти будеш практикуватися, за своїм поглядом, да? Я думаю, що, в принципі, тут би краще було зробити більше якихось практичних студій, ну, так як це навіть було, я не знаю, в Києво-Могилянській академії старих часів, коли були такі спеціальні професорські студії. Коротше, наживати вже навики професіональні однозначно, вже. Однозначно. Тому що за великим рахунком, я не скажу, база з деяких предметів мені у професійній моїй діяльності дуже пригодилась. Великий привіт Тетяні
Тетяні Олегівні Приступенко, першому заступнику директора Інституту журналістики, яка просто вбивала в нас, деколи попри наше бажання, знання правової бази функціонування засобів масової інформації. За великим рахунком, оце зараз та основа, на якій повинен, безумовно повинен працювати журналіст. Повинен вміти і знати, і вміти застосувати законодавство, яке працює в галузі. Тобто великий привіт цьому викладачеві, дуже класні. Ігор, на сьогоднішній момент, як ви чувствуєте, ви самореалізуєтесь в повному об'ємі? Всі свої знання, всі способності ви реалізуєте повністю? Безумовно. Тим більше, на даній должності. Ну, да, і в сьогоднішній момент. Немає смислу тоді взагалі працювати. Як таке? Ні, ну буває таке, що із-за куска хліба готов уже на все, йдеш, либо що робити, там двори підмітати, або ще щось. Саша, вибір є завжди. Вибір є завжди. Каждый человек його робить те ж саме все-таки. Ти можеш зранку підмітати вулиці, не треба мені розповідати, що вулиці треба підмітати цілий день. Ну не треба мені розповідати. Ти ж не главний дворник в Полтаві, ну, що да. Підмітаєш усі вулиці. Вулиці ти підмітаєш з 6 до 9. А потім йдеш на курси на гроші, які ти заробив, йдеш на курс англійської мови, йдеш на курси журналістики, платиш за свою освіту в педуніверситеті на факультеті журналістики. Просто спілкуєшся з журналістами. Людина, яка хоче, вона знайде можливість. Людина, яка не хоче, вона завжди знайде відмовки. А сьогодні от ви працюєте на должності совєтника. Все-таки, Олександр Юрійович, каким-то образом ви чувствуєте давлення на себе? Или же все-таки ваше мнение, оно остається при вас, і ви чаще всего пользуетесь своїм мнением? Как вот у вас получается тандем? Срабатываетесь ли вы? Безумовно, спрацьовуємося. Безумовно, спрацьовуємося. Погляд на якісь моменти інформаційного поля в силу досвіду, в силу якихось, ну, розумінь індивідуальних людини, він може відрізнятися. Але мета, якщо у людей одна і та сама мета, прозоре інформування, повне інформування, так от, прозоре інформування про діяльність влади. Я взагалі прихильник тієї думки, що журналісту, який працює в засобах масової інформації Полтави, хоча б один місяць, не стажування, а повноцінну роботу потрібно проходити в органах влади. Повірте мені, я для того, щоб поняти ці механізми, да? Механізми само собою, для того, щоб просто зрозуміти специфіку роботи системи. Поки я не працював в цій галузі, я чесно вам скажу, був одним із тих людей, які журналісти, які коли виходили із органів влади, знову таки, міської ради, там обласної ради, облдержадміністрації, там якихось департаментів управлінь, я завжди плювався і казав, що вони тут роблять? Бумажки якісь перекладають. За що їм зарплати? У мене був теж такий період. За що їм платять цим людям зарплату? Перший місяць, знову таки, коли я прийшов на цю роботу, у мене зразу було все. Як у того шарика. Все поділіть, все поміняти, все зробити, там. Це все дуже легко. У мене тобі вопрос тогда. Давай немножко перейдемо від робочих моментів. Я дуже радий буду. Да. Попити кави без роботи. Тебе понесло. Розкажи, самый веселый момент з дитинства твоего, самый, который запомнился, когда ты был, ну, шпеком. От на раз, два, три, що у тебе в голову перше влізло? Так. Маленька, коротенька. Це ви зараз мені розкажете про те, що тепер все понятно з тобою, Сергій. Давай, ну, щоб ви сказали, все з тобою понятно. Не, тепер з тобою все ясно. Значить, тут ну, конкуренція між... У мене просто дуже велика родина. У тебе скільки братів, сестер? У мене брат один. Рідний. Але двоюрідних, троюрідних братів, і це одне кубло, у нас просто династія, яка складається з одних пацанів. О. Просто. Одні брати. І в кожній родині по два пацана. По два. Тобто, у мене брат. Два на фамілія пойде. Два двоюрідних брата з маминого боку, два двоюрідних брата з батькового боку, два троюрідних брата з маминого, ну там одним словом таке кодло. І коли оце кодло разом збирається, це головний біль. А збирались чомусь якраз от у нас. У нас подвір'я там у мене на батьківщині велике. Є де побігати, є де погратися. А сам откуда вам? Козельщинський район, селище міського типу Нова Галещина. СМТ це неправильно, селище Нова Галещина. От. І
якось оце така якась конкуренція, хто краще, хто уміліше. І ми колись ще зовсім малі, значить, ставали отак от на бильці ліжка. І отак от стрибали назад, хто далі дострибне. Я найстарший, я дострибнув найдалі. Я дострибнув до наступного бильця. От це саме, да. Показав, як треба. Да. Крик, знову ж таки, там все ж так подобне, біль. Я тоді зрозуміло, що якось так воно вбилося, мабуть, в голову разом з оцим, що коли ти демонстративно найкраще, це не завжди для тебе найкорисніше. В такому плані. І от, але пам'ятаєте... Биль це дало, які високі філософські мислі. Із кожного програшу навіть, люди добрі, потрібно робити позитивні висновки в своєму житті. Оце яскравий такий момент, не який... Не пригайте лучше всіх. Це може бути так от... Для вас не корисно. Ти так хорошо пригнув. Хорошо, а спортом яким-то займався, увлікався? От, не знаю, футбол, баскетбол? Безумовно. Ну, у мене просто батько, він займається таким любительським спортом, але він займається на досить хорошому рівні. Його запрошують, там він в своїй професійній команді свого підприємства, де він працював і грав і в збірній своїй команді. Це за... футбол? Волейбол. І за ГЗК грав, полтавському ГЗК, коли працював. Бурильник він. Він волейбол. Якось так вийшло, що з самого дитинства, я не пам'ятаю, щоб мені якось прививали насильно. Само собою приходило. Якось так воно прийшло, що батько, як на пляжі, то він волейбол грає, а я ж поряд десь сную, м'ячі подаю, там, чи ще щось. І воно якось так от вийшло, що, по-перше, що коли ти постійно лізеш, ну тату, ну можна я, пару разів м'ячем тебе приварить, тобі вже не так хочеться, тобі хочеться, щоб тебе м'ячем не приварило. Радуйся, що не баскетбол. Опять через боль набирався ума. Слушай, да, ти какой-то мазохіст прям. Ну, не знаю, як мазохіст. По-моєму, всі люди мазохісти, тому що за великим рахунком вихід із зони комфорту – це все одно неминуче якийсь біль. Тоже правильно. Але не виходячи з зони комфорту, ти не досягнеш нічого, за великим правильно. Ну і отак якось воно пройшло, і десь уже, мабуть, в 9 класі почав батькові асистувати, потім уже поряд з ним грав на майданчику, потім поїхав в інститут учитися, то грав за інститутську збірну з волейболу, таке-сяке. Ти у нас волейболіст. Волейболіст. Найаристократичніша і найточніша гра з усіх команд. Саме екзотичне блюдо, яке ти пробував. Ого. Прикольно. Я взагалі... Вопроси просто так от. Ну, теж видно, де там вступилась по дорозі. Взагалі, от я дуже великий прихильник класичної кухні. Каша-борщ, оце все. Я щасливий великий. Так? Да. Так. Да. Я абсолютно щасливий. Жінка готова смачно? Готує дуже. Просто безумовно, смачно і немає абсолютно ніяких претензій. Її інколи хочеться якийсь ізиск мені зробити, але я куштував суп, куштував суп із цвітної капусти. Це саме екзотичне, що ти пробував? Тобто так, міді, рапани, я не знаю, хітофрукти заморські. Не доводилося. Доводилося, інтересно, коли... Інтересно, наверное, к этому. Коли, да, коли просто десь попадав якісь такі моменти, що там, чи десь фуршети якісь екзотичні, ну, таке подовгу службу. Хтось десь запрошував, то все одно ніхто, це ж не був готове меню, на яке ти прийшов, і в тебе немає вибору. Якось казали, там, замовляй все, що, а я людина, яка не хоче ні обманювати, ні якось ображати людину, яка тебе запросила. Я замовляю те, щоб відчув, потім... Що це таке? Ефіс, слізь, да, на мідію. А людина ображається. А ще, якщо ти кажеш фе на те, що їсть вона, ще хуже. А їсти треба. Тому знаєш, не завжди краще кушати, то що. Так, хорошо. Яку музику сьогодні будемо слухати? Ту, яку завжди я слухаю. У мене є три категорії настрою, під ці три категорії настрою я слухаю музику. Сьогодні якою? Так, у мене сьогодні хороший настрій. Я, мабуть, сьогодні буду слухати музику, яка буде мене рухати вперед і розвивати, ну як, мені будити якусь таку по-хорошому
не агресію, ну активність. Це тяжка музика, це гурти Арія, це гурти Найтвіш, Дум, ну такий метал, лайт-рок. От, Скорпіонс, мабуть. Ну, до Скорпіонса може й не дійде. Вибери, що це одно із цього. Арія. Я тільки хотів сказати. Тільки п'яла вверху, та ще. Я вважаю, що період існування Арії з Кіпєловим не замінить ніщо. Во. Як таке. Оскільки такі люди, вони як генії народжуються в якийсь один період, і повторити їх фізично неможливо. Ми ж не можемо собі уявити, що ми там, допустимо, можемо повторити картину Мона Лізи. Так? Вона все одно буде відрізнятися. Художник все одно щось вкладе від себе. І так далі, і так далі. Тобто, Міша Житняков, який зараз прийшов в Арію, це просто самородок. Це людина, це просто класика, це дуже класний вокаліст. Не Кіпєлов. Я розрізняю Арію до уходу Кіпєлова і до приходу Житнякова. Ну так, я все так, в принципі. Каждый из них по-своему талантливый, по-своему прекрасно. Но задачу мы поняли, мы, я думаю, легко найдем. У тебя есть музычку. Свой волшебный планшет? Я без планшета сегодня, он здесь. Погода сегодня 28 максимум. Дождя ни сегодня, ни завтра не обещают. И в чем прекрасно это, а если не будет дождя? Говорить? По одной простой причине. Сегодня игра, не забываем, сегодня играет в Орскла. Ну, це не до мене, футбол я не люблю. Я сам не любитель футбола, но ти знаєш, последні встречі з Володією Лубничем, з Стасом Мезусом, ти знаєш, мене накрутили вже до такої степені. Основи, що вони не тільки люблять самі, а й тебе заставили. Вони вже забігають, вони затягнули навіть мою Лізу, понімаєш? Ми сьогодні вечором йдемо всі хором, всі сім'єю йдемо на футбол. Ігра іще раз. І так, погода обіцяє бути хорошою. І так, сьогодні ми пообщались з Ігорем. Жалко, що, як завжди, ми утром. Мало времени, но это ничего страшного. Главное, что мы здесь все вместе собираемся. Итак, доброе утро, Полтава. Анонсирую, кстати. Сегодня в 7 утра был на шоломке. Шоломка перекрыта. Поднялся асфальт в связи со вчерашним дождем. Репортаж я поднялся, отдельно буду делать. Поднялся, либо же опустился? Поднялся, там жесть. На видео будет видно, там жуткое зрелище. Полностью улица перекрыта, движения нету целую ночь. И в ближайшее время не будут. В 7:10 я там видел Алексея Григорьевича Чепурка. Уже взял у него интервью, не коротенькое. Все это я покажу 7:10. Отдельно. В 7 утра уже вот так. Топчешь тротуары. Доброе утро, Полтава. Доброго ранку усім.